Понад 2000 дніпрян та переселенців скористались соціальним таксі з початку повномасштабної війни. Послуга безкоштовних перевезень почала працювати у Дніпрі у 2017 році. Тривалість однієї поїздки не має перевищувати 3 годин, а одна людина може безоплатно проїхати у своїх справах не більш ніж 4 рази на місяць. В автопарку соціального таксі наразі 6 автомобілів, 4 сучасні мікроавтобуси та 2 автобуси «Еталон». У кожному автомобілі є пандуси та гідравлічні підйомники. Хто може користуватися послугами соціального таксі? Це особи з інвалідністю, які мають 1-ю або 2-у групу інвалідності з захворюванням опорно-рухового апарату, або 1-ю групу інвалідності з захворюванням органів зору. Особи з інвалідністю, які мають бажання користуватися послугою соціального таксі, звертаються до відділення, надають певний пакет документів. Послуги соціального таксі надаються особам, які перебувають на обліку у відділенні нашого центру. По пенсійним фондам, лікарням, восени, влітку це виходить соляний лиман. Щодня кожне з 6 авто виконує приблизно 3 замовлення. Аби користуватися соціальним таксі, треба бути зареєстрованим у центрі соцдопомоги. Документи можна подати на електронну пошту, через месенджер або їх можуть принести родичі. У пані Надії хвора донька. Вона пересувається на візку. Соціальним таксі жінки користуються вже не 1 рік. Тому в лікарню, тому в совбез, тому соцдопомогу якусь отримати, чи в друге місто таке, що треба. От ми їдемо зараз коляску відремонтувати. Так що ми дуже вдячні і отак велике спасибі.